За інформацією поліції Черкащини, оперативники кримінальної поліції в Смілі викрили 32-річного зловмисника, який зберігав зброю та боєприпаси з метою продажу. Затримання відбулося під час збуту двох гранат F1. Під час обшуку у чоловіка також знайшли набої, які направили на експертизу. Підозрюваному висунули обвинувачення за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Частина 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Підозрюваному загрожує до 7 років ув'язнення. Правоохоронці продовжують розслідування для встановлення походження зброї та боєприпасів.